Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Четверо людей з інвалідністю скористалися послугами соціального таксі Красилівської об'єднаної тергромади, яке офіційно представили у Красилові. Про це говорить інспектор зайнятості соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Та додає, всього у Красилівській ОТГ близько 200 людей з інвалідністю. Вони можуть безкоштовно пересуватися соціальним таксі двічі на місяць. 54-річний Ярослав Іщук – інвалід першої групи. Він 31 рік, пересувається на візку. Розповідає, до офіційної презентації послуги двічі скористався соціальним таксі. Спершу в обласний центр на залізничний вокзал, далі до себе додому. Для таких людей, як я, хоча б раз в рік виїхати кудись, от, наприклад, на поїзд чи на поїзд, з поїзда, по-перше, не можна взяти такої коляски, ніяку машину вона не влазить. По-друге, підняти мене, положити в машину, витягнути з машини. Це дуже багато затрат і людей треба, а це дуже потрібна людина, машина для нашої району і ще для таких людей, як я. Чоловік живе у селі Моньки Красилівського району. Розповідає, коли не було соціального таксі, то майже не виїжджав зі свого будинку. Їхав до поїзда, наприклад, брав з собою 3-4 чоловіки, які знімали мене, садили машину, знімали з машини, несли поїзд. Це було дуже важко і дуже затратно. Ярослава Іщука доглядає його 78-річна мати Софія Іщук. Жінка розповідає, її син потрапив у ДТП. Красиві розбили його. Закінчив строїтельний інститут полтавський. Півтора року робив тут колгосп інженером-строїтелем. Але що то його йшов додому і десь комусь попався. Чи аварія, чи що, я не знаю. Тільки ранку мені позвонили, що син аварії попав. Софія Іщук додає, у її сина травма хребта. Тільки кричав, що мамо, зніми мене ті валінки. Ноги виходять, не слухалися. Які валінки, Ярослав, точно нема нічого. Тому поняли, що позвоночник розбитий. І винесли вирок, що ходити не буде. Все. Це так до сієї пори мучуся. У соціальному таксі є спеціальна система кріплення інвалідного візку до автомобіля. Про неї розповів інспектор зайнятості соціального захисту населення Красилівської міської ради Дмитро Ротар. Ось такими гачками чіпляється коляска. Оці кріплюємо. Ось так. Чіпляється коляска крючком і натягується. Пасок плечовий. Він кріпиться ось сюди. І кріпиться ось це кріплення. Дмитро Ротар додає, автомобілем безкоштовно можуть скористуватися двічі на місяць люди з інвалідністю, які пересуваються за допомогою палець, милиць та візків. Автотранспорт використовується для перевезення осіб для комунальних підприємств, медичних і банківських установ, державних організацій, автовокзалів, залізничних вокзалів та інших органів. За останній місяць звернулися 4 чоловіка. Це були випадки, в яких люди звертались для того, щоб їх забрали з ЖД вокзалу, а також підвели до ЖД вокзалу в місті Хмельницького, а також до комунального підприємства. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Заступник директора департаменту соцзахисту населення Іван Главацький Суспільному розповів, що підрахунок соціальних таксів в Хмельницькій області не ведуть. Кожна громада самостійно ініціює впровадження такого автомобіля за необхідністю. Додає, крім Красилівської ОТГ, соціальне таксі курсує в обласному центрі Славуті та Новій Ушиці. Новий автобусний маршрут запрацює у Хмельницькому з 10 грудня. Про це Суспільному розповів директор міського комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, автобусний маршрут номер 3 сполучатиме мікрорайон Озерна та центр міста. Він курсуватиме вулицями Панаса Мирного, Озерна, Степана Бандери та Кам'янецькою. Кінцева зупинка – філармонія. Маршрут обслуговуватиме 4 автобуси «Електротрансу».
У мікрорайоні Гречани обласного центру буде призупинено рух тролейбусів з 10 по 13 грудня з 7 до 17 години. Про це каже директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. За його словами, це пов'язано із проведенням робіт з омоложення дерев на вулиці Курчатова та з неструмленням контактної мережі на час робіт. Віктор Паламарчук додає, починаючи з 17 години рух тролейбусів буде відновлено. Автобусні маршрути у мікрорайоні Гречани курсуватимуть без змін. 21-й музичний твір до різдвяно-новорічних свят представлять музиканти і солісти Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру у великому новорічному концерті. Про це розповідає художній керівник колективу Тарас Безнюк. За його словами, концертна програма повністю оновлена. Глядачі почують іноземні та українські пісні і колядки. Що саме далі у сюжеті? На сцені Хмельницького міського будинку культури йде репетиція до новорічного концерту. Солістка Дар'я Сохнякова виконує «Ой, радуйся, землі». Усіх таємниць розкривати не буду, але скажу одне, що однією піснею буде дуже яскраве виконання акапела автентичної української колядки, яка буде виконуватись при повній темряві. І будуть задіяно багато також таких спецефектів, також танцювальний колектив у нас буде. Ми з дівчатами будемо співати декілька пісень у квартеті, дуже цікавих, вам сподобається. Особисто я буду співати дві пісні «Старий рік минає» і пісню групи «Моторола» «Пригадай». Дуже крута, в дуже крутій обробці Віталія Дячука. Тому святий Миколай, на всякий час помагай. Є пісні і про Святого Миколая, є і джазові композиції. До прикладу, Марина Українець виконує різдвяну пісню англійською мовою. Дуже різноманітні будуть пісні. Це і українські, і зарубіжні, але це все об'єднує одна лінія, новорічна лінія. Наш концерт точно задасть вам новорічного настрою. Художній керівник Тарас Безнюк каже, це повністю оновлена програма. Твори будуть виконуватися оркестром вперше. 21 твір на розсуд глядача. Цікаві ці твори, всі відомі. З українських виконавців, це з репертуару такі, як Тіна Кароль. Великі різдвяні історії, неї недавно була така гарна. На новорічну ніч 2 роки тому багато пісень дуже гарних зроблено. Ми також ті пісні будемо співати з репертуару Кузьми Скрябіна, Павла Табакова. Далі наші українські народні колядки, щедрівки. Закордонних Марая Кері з репертуару, новорічна пісня і Френка Сінатри. Прем'єра нової програми запланована на 16 грудня в Хмельницькій обласній філармонії. Початок о 18:30. Вхід вільний. Тетяна Борожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Спортсмени з Хмельницького, Києва та Рівного стали переможцями у 15-му всеукраїнському турнірі з дзюдо. Про це розповів секретар змагань Олексій Жижанов. За його словами, всього участь у турнірі взяло 500 дзюдоїстів. Це представники 19 областей України. Тривав турнір з дзюдо 2 дні. Подробиці далі у сюжеті Андрія Гуменого. Цього року до турніру додали ще одну вікову категорію. Це юнаки 2009-2010 років народження. Розповідає головний секретар змагань Олексій Жижанов. У нас в Хмельницькому дуже зараз дзюдо стало популярно, у нас повідкривалися нові спортивні школи, у нас дуже багато дітей саме такого віку, 2009, 10, 11, 12, і батькам, так само дітям, виїзди на змагання в інші міста, вони трошки є фінансово накладні, і цих виїздів дуже багато. Наймолодший учасник змагань – Владислав Цапенко. Хлопець бореться у категорії 24 кілограми. Мені 7 років, але я борюся з яким 8-9 років. Все яскраво. Мені сподобалось ці змагання. Рівень підготовки спортсменів та й самих змагань з кожним роком збільшується, розповідає суддя турніру Юрій Літвінчук. Рівень досить високий. Вчора змагалися старші юнаки. Це був рівень кандидатів в майстри спорту, майстрів спорту, а сьогодні розрядники змагаються. Учасників стало більше, набагато, і з кожним роком рівень змагань все зростає.
Учасник змагань Микита Юданов приїхав на турнір зі столиці. Хлопець каже, у Хмельницькому вперше. Гарне місто, сподобалося. Особливо набережна. Є сильні супротивники, а є не дуже. Але в основному сильні. Підтримати Микиту приїхала його мати Олена Юданова. Жінка розповідає, не пропустила жодних змагань сина. З 5 років ми займаємось дзюдо, так, ну, в мене чоловік дуже в дзюдо багато років назад був і був навіть президентом Федерації дзюдо в Києві. Тому для мене дзюдо – це, ну, частина мого життя і моїх дітей. Дуже гарно прикрашене на Новий рік уже, в нас такого в Києві ще немає. Ми багато зробили вже таке собі світлин на згадку. У перший день змагань переможцями стали дзюдоїсти з Києва, Рівного та Хмельницького. У другий день змагань відбувся фінал та нагородження спортсменів. Андрій Гуменний, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.